Всім привіт! Отже, не встиг я повернутися в Київ, вже одразу їду назад, але не на Закарпаття. У нас сьогодні буде цікава поїздка. Ми їдемо сьогодні через Білу Церкву на Вінницю, далі через Хмельницьк на Чернівці, там ночуємо і далі їдемо завтра в Бухарест. Отже, це відео про поїздку в Бухарест. Тут буде більше присвячено перетину кордону, дорогам по Румунії, також зарядкам по Румунії. І одразу відповідне питання, яке, мабуть, всі мені зададуть потім в коментарі до цього відео, це як я виїду за кордон, оскільки я чоловік, зараз війна, військовий стан і чоловікам виїзд заборонено. Ну да. В мене є легальний спосіб виїзду за кордон, оскільки я не придатний до військової служби. Я пройшов військово-лікарську комісію, отримав відповідний висновок, в мене є довідка. Все офіційно, тож я думаю, що це питання можна закрити і далі перейти до чогось цікавішого, поговоримо про машини. Fair enough. Отже, виїжджаємо на зараз 99%. Поїдемо по Одеській трасі, там ми ще раніше не їздили, раніше ми завжди їздили Житомирською трасою. Тож, не будемо гаяти часу, поїхали! Отже, доїхали до Вінниці, заряджаємося. Тут є така зарядочка компанії ND Group виробництво в білінгу UGV. Ця станція примітна тим, що, по-перше, це станція виробництва ND Group, яка дає потужність до 95 кВт. Таких станцій в Україні, я думаю, що майже це єдина. Так, взагалі, компанія ND Group виробляє станції, які дають 50 кВт, 60 кВт, а це 90, в принципі, дуже рідкісний екземпляр. По-друге, це станція в білінгу UGV. В білінгу UGV дуже мало станцій, а швидкісних всього 3. Одна в Запоріжжі, одна в Полтаві, одна тут. Тож, ще один момент, чому ця станція унікальна. І третій момент, ця станція дуже дешева, вона коштує всього 7 гривень кВт-година. І потужність в машині, бачите, пише 81 кВт. Тобто, навалює дуже добре. До 100% пише годину, я думаю, що ми зараз понизимо рельміт трошки до 95, щоб тут не займати місце, тому що станція дуже популярна. А сьогодні ми вже проїхали 230 км, плюс ще там 20 ми завтикали на початку зафіксувати, тобто 250 км. Ну от я зарядив машину у Вінниці, зайняла зарядка 42 хвилини. За 42 хвилини зарядив з 20% до 89%, тобто фактично повну батарею. І потужність була дуже добра. Станція не вибивала, з нею все класно. Зарядився суперово. Зараз трошки переїхав машиною в кафе, тут буду їсти зараз кафе Теремок. Хотів їсти в іншому кафе, яке поряд з зарядкою, але воно зараз щось не працює, тому трошки прогулявся, тут 10 хвилин пішки. В принципі, якщо у вас машина заряджається довго, то це також добрий варіант і поїсти, і зарядитися. Але в моєму випадку я просто замовив їжу, трошки прогулявся, походив і вже ставлю машину біля кафе і йду їсти. Не суміщаючи зарядку, по суті. Отже, 3:30 година дня, ми зараз в Хмельницькому і будемо зараз виїжджати на Кам'янець-Подільський. Возимо людей на Блаблакарі, як і в попередній поїздці, то, в принципі, дорога вся відбивається. І у нас є пасажири на кожен участок маршруту. Зараз ми чекаємо, що хлопець підійде в Хмельницькому і веземо його до Кам'янця-Подільського. Далі ще двох веземо з Кам'янця-Подільського до Чернівців. А по маршруту у нас вийшло, що ми вже проїхали 370 км, бо тут ще 20, типу, не враховано. І розход трошки впав. Їдемо. Така дорога у нас буде нерівна дорога. Але сподіваюся, що асфальт рівний. Отже, приїхали ми в Чернівці. Дорога вийшла у нас 550 км по суті. І розход 17,4. Приїхали на 15%. З останньої зарядки приїхало 305 км. Це, нагадаю, з 90% до 15%. В принципі, десь 300 з чимось можна залізно приїхати. Тепер ставимо машину на зарядку. Буде стояти тут до ранку. І заряджатися будемо через отакий кабель. Тип 2. Свіженький кабель новий, купив нещодавно його. З однієї сторони вставляється в машину, з іншої в розетку тип 2. Ходімо. Отже, у нас тут є станція з розеткою тип 2. Вставляємо сюди оцю частину. І друга частина у нас буде йти в машину. Авторизуємося і будемо заряджатися. Єдиний мінус такої зарядки в тому, що може піти якась погана погода, він забрудниться, наприклад, зараз починається дощ. І зараз в мене кабель весь буде мокрий і грязний. І на ранок я буду брати цей грязний кабель і класти собі в машину. Оце головний мінус таких зарядок. Їх в Європі більшість. На жаль, європейці віддають перевагу таким зарядкам з розеткою, ніж зарядкам з кабелем. Тому
Вам треба купити такий кабель, якщо ви їдете в Європу або користуєтесь такими зарядками, як я зараз користуюсь від розетки. Тож, в принципі, зарядка нормальна, компактна. Єдине, що мінус, що у вас буде кабель брудний, а я буду весь мокрий. Так, а заряджаємося ми, як завжди, в одну фазу на 32 ампери. Так. Зараз він трошки розженеться. І ставимо ліміт 100%, оскільки завтра нам зранку виїжджати на Бухарест. 10 годин зарядка. Ох, який дощ пішов. Так, отже, наша машина зарядилася вже. Від'єднаємо кабель. До цього подивимося, що у нас тут. Так, ми зарядили 63 кВт години, 100%. Будемо зараз далі їхати. Забираємо кабель звідси, забираємо кабель звідси. О, навіть якийсь текст написано. Цікаво. Все, спаковуємо кабель. Трошки він забруднився, не так, щоб сильно критично, але нормально. Отож, виїжджаємо з Чернівців на кордон до Сочави. І далі їдемо, у нас буде перша зупинка через 228 км в місті Бакау. Приїдемо туди, буде 56%, там буде зарядочка на 50 кВт. Але, можливо, буде менший відсоток, тому що я не знаю, скільки буду на кордоні ще чекати. Поїхали. Отже, на годиннику 9:10 ми приїхали на кордон. Дивимося, скільки пройдемо. На годиннику 11:30. Прохід української сторони кордону зайняв 2 години і 10 хвилин. Прохід румунської зайняв до 10 хвилин. Заїхали, зараз, в принципі, дуже велика черга з української сторони, оскільки перевіряють ретельно всі документи. Мене питали, в мене є довідка з ВЛК, як я вже казав, та військовий квиток також питали. Подивилися уважно, що мені дозволений виїзд, то, в принципі, дозволив виїзд без проблем. Багажник дивилися порухово, поставили штампи, румуни майже нічого не питали, їм просто було цікаво ще. До речі, яким чином я також виїхав, питали, скільки в мене дітей, чи є 3. Ні, в мене немає 3 дітей, в мене лише 1. Тож зараз ми прямуємо вже в Бакеу, мало приїхати о 12, приїдемо тепер о 2, тож зробимо ще невеличку технічну зупинку на перекус, тому що вже їсти хочеться. Отже, перший квест в Румунії – поміняти гроші. Неділя нічого не робить. Всюди написано «Домінціс інчіс». «Домінціс» значить неділя, «інчіс» значить нічого не робить. Шукаємо, що робить. Так, я поміняв, тепер в мене є румунські леї, трошки 80 євро поміняв. Ось такі вони гроші. Схожі матеріали на якусь клейоночку. Мабуть, не рвуться і не намокають. Дуже зручні. Так, гроші поміняли. Я думаю, нам має вистачити на кілька днів. Цих 80 євро будемо з них їсти. Будемо з них купувати продукти, оскільки курс зараз дуже непередбачений і платити карткою не дуже вдала ідея. Тому переходимо на готівку. Залишилось нам ще їхати 1,5 години до того Бакеу і приїжджаємо навіть більшим зарядом, ніж планувалося. 53% буде. Тобто заряджатися будемо, я думаю, що навіть до 100%. Подивимося зараз, що там з зарядкою. Я думаю, що там буде все добре, але якщо ні, то є там і інші варіанти, бо в тому Бакеу десь близько 10 різних станцій зарядних. Поїхали. Коротше, їдемо ми по європейській трасі на автопілоті, і більшість траси то насправді дороги з обмеженням 50 км на годину. Автопілот їде дуже чудово, тобто він заїжджає в село, скидає до 60, виїжджає з села, набирає до 110. І коли ми виїжджали, нам писало, що їх 200, там щось 40-250 кілометрів, і то займе менше, ніж 50%. Я спочатку подумав, що то щось, коротше, дивне. А зараз я дивлюся на свій графік, в мене розход 10 кВт годин на сотню, і в мене на 65% ще може приїхати 460 км. Тобто, в такому, коротше, румунському темпі, я думаю, що можна було б навіть спробувати їхати до Бухареста без зупинок. До Бухареста їхати з кордону 470 кілометрів. Так що їдемо, і це от останні 50 км графік, тобто він настільки низький, останні 50 км. Це трошки прискорення йде на трасі, і далі знову село. Траса і знову село. І так коротше, їдемо. І приїжджаємо, по графіку вже 52% буде, як приїдемо. При тому, що виїхали ми вже сьогодні приїхали 160 км. Отже, приїхали в місто Бакеу.
Тут зарядна станція на АЗС і стоїть прямо так, як колонки з бензином. Тож я перший раз заїхав, не побачив і зробив коло і вже знайшов. Зараз спробуємо зарядитися. Наскільки я розумію, що ця станція на 50 кВт і вона йде під кілька білінгів одночасно. Тобто можна підключитися через білінг E.ON або через білінг Renovatio румунський. І через E.ON зараз для українців безкоштовно має бути ці зарядки. Тому я спробую запустити через E.ON. Я не знаю, чи вийде, чи ні. Написано, що тут цю зарядку можна лише через Charging Tech запустити. Тобто через аплікушку цю ми не запустимо. Тоді через цей Renovatio спробуємо зарядитися. Ну, чекайте. CCS, обираємо. Так, логінимось. Я заберу в свою машину, тут треба вказати, о котрій годині забереш. Наприклад, я хочу зараз 3 година забрати о 4:15. Та Start Charging. Іде підключення, блимає синеньким. Так, все, пішла зеленим. Тут нічого не пише, зараз подивимося, що пише в машині. В аплікушці пише, що Charging is starting. І зараз тут має, по ідеї, з'явитися оці дані по кіловатах, по цьому всьому. Так, пішла зарядка, статус Charging. Тут є певна затримка з тим, коли воно оновлюється в аплікушці. В машині пише 43 кВт, в принципі, нам до 100%, я думаю, що ми не будемо тут прямо станцію до 100 займати. Займемо до 97. Я думаю, що, в принципі, то буде нормально. Йдемо годинку поїмо і будемо їхати на Бухарест. Отже, тут зарядилося до 97% і прокладаємо далі маршрут на суперчарджер в Бухаресті. Суперчарджери зараз в Румунії безкоштовні, і в принципі вони до того були безкоштовні, так що нам немає сенсу їхати на якусь іншу зарядку, приїдемо на суперчарджер і по прибуттю буде аж 44%. Що, в принципі, дуже високий відсоток. Отож, якщо ви, наприклад, ночували б в Сучаві, біля кордону з Чернівцями, то може з Сучави, в принципі, доїхати до Бухареста на одному заряді на Теслі. Оскільки дороги такі не прям сильно швидкісні. І нам малює, що зараз на 97% ми можемо проїхати 567 кілометрів. Ну, це дуже, коротше, високі показники. Так що, зарядилися, виїжджаємо. Коротше, румунський стиль їзди. Значить, йде траса, на якій йде всього 2 смуги. Одна смуга туди, одна смуга сюди. Але є дуже широка обочина, і чомусь більшість авто їдуть по цій обочині. Але обочини не вистачає для того, щоб їхати там повноцінно. Тому вони їдуть одними колесами на обочині, а іншими колесами на смузі. І якщо ти хочеш їхати по смузі, наприклад, їх зробити випередження, ти виїжджаєш на зустрічку. І виходить, коротше, абсурд, що ти їдеш або по обочині, або по зустрічці. Типу, іншого варіанту в тебе їхати, типу, немає. І я спочатку думав, а може тут це просто такі 4 смуги? Але ні, якщо тут було 4 смуги, там посередині така, типу, подвійна суцільна, а тут не подвійна суцільна, тут одна смуга. Це просто обочина. І всі отак от їдуть. І, коротше, швидкість тут також, типу, в селі 50, а на трасі 110. А по факту ми, коротше, їдемо, хто як хоче, так і їде, типу, невідомо. Типу, отак от хоче об'їхати фуру, вона виїжджає колесами на смугу, а вона йде по обочині, як їхати, невідомо як, і всі, коротше, прижимаються, і якийсь такий дикий дурдом. Типу, і по факту постійно їдеш або по зустрічці, або по обочині. Якось думав їхати по правилах, їхав півдороги по правилах і викупив, що так ніхто не робить, і тепер просто я беру якогось місцевого і їду за ним. Щоб якось їхати з швидкістю з потоку. Але також по потоку їхати невідомо як, тому що половина людей їде по обочині. Ну, бред. Залишилось нам їхати ще 1 годину до суперчарджера. Вже навіть почалося precondition battery for fast charging. А тут на суперчарджері вказано, що він temporary close. Цікава штука, у мене такого ще не було, що в суперчарджер показувалося, що він якийсь непрацюючий. Я подумав, може в мене щось з машиною. Я подивився, що поряд ці суперчарджери вказані як працюючі. Тобто саме цей, на який я хочу поїхати, він вказаний як непрацюючий, і коли вбираєш, він каже, що він типу непрацюючий. Написано, що він closed. Я не знаю, то коротше,
Зараз приїдемо на нього, подивимося. Може він не працює зараз лише цю годину. Тобто, може зараз ми приїдемо, коротше, він буде працювати. Якщо ні, тоді будемо шукати собі якусь іншу зарядку, скоріш за все. Але це було прикро, оскільки там дуже добрий суперчарджер на 250 кВт і безкоштовний. Якщо не працюватиме, тоді, мабуть, поїдемо завтра на нього. У нас ще завтра є час в Бухаресті, але хотілося все-таки сьогодні. І прикольно, що воно починає прекондішн, тобто на суперчарджері. Тобто воно прекондішн починає, хоча він показує, що він не працює. Якась така дурня. Я думав, може проблема якась типу з інтернетом. Я додав трошки інтернет в машині, щоб вона подивилася, чи точно він працює. Вона не навела цю інфу, сказала досі, що він досі не працює. Так що їдемо на Абум, година 15 до суперчарджера. Приїдемо, будемо дивитися, чи працює він, чи ні. Отже, ми зловили трошки LTE, і нам показало, що суперчарджер тепер працює. Ми знову проклали до нього маршрут, і тепер у нас гріє батарею. І залишилось ще їхати 76 кілометрів. Всю дорогу ми їхали по селах і по таких якихось неясних дорогах. Але зараз ми через буквально хвилин 15-10 маємо виїхати на маленький шматочок автобана. Бачите, це задоволене обличчя? Це автопілот 140 км на годину на автобані. Оце прям те, що треба було, душа за сьогодні. Суперчарджер V3, автопілот, автобан, нормальна швидкість і можу трошки відпочити. А не оті ото села. Село. Отак треба їздити. От така дорога тепер буде добра. Шкода, що недовга. Отже, приїхали на 17% на суперчарджер. Приїхали сьогодні вже 320 з останньої зарядки. 1080 всього за цю поїздку з Києва. Отже, це наша перша спроба взагалі на цій машині зарядитися від V3. Від суперчарджера потужністю 250 кВт. Пробуємо, як то буде. Перероблений порт. Вставляємо. Так. Так, ставили. Синеньким. І зараз воно пішло зелененьким. Отже, зарядка працює? Працює. Господи, ходімо дивитися. Чуєте, як сильно пішло гудіти? Ну, давай, подивимося, як там воно. Так. Та щось якось слабенько, 170 кВт всього набрало. Я щось думав, зараз буде 250. 170 кВт до 90% буде 50 хвилин. А якщо, наприклад, до 80 би я заряджався, то це 25 хвилин. Якщо до 90% 35. Ну, в принципі, ідея ясна. Суперчарджер V3. Суперово. Заряджає нашу машину. І безкоштовно. Насправді, по моїм відчуттям, така планка психологічна йде від 90-80 кВт. І далі вже ці хвилини, там йде плюс-мінус 10 хвилин. Тобто тут зараз на V3 машина заряджається повністю з 20 до 80% за 25 хвилин. А в Україні на 120 кВт, які майже, по суті, вдвічі слабші, заряджається за 30 хвилин, тобто всього 5 хвилин різниця. Причому на зарядці в 85 кВт заряджається за 35 хвилин, за 40 хвилин. Ну, тобто, фактично, оці суперчарджери V3, це дуже класно, дуже круто, що вони такі швидкі є, але вони не дають прям такого суперкрутого приросту по часу заряджання від V2 або навіть від 120 кВт в Україні. Це ще класний плюс, в тому тут немає номерків на станціях, тобто вони не ділять потужність, на відміну від V2. Тобто тут завжди буде максимальна потужність, і у вас не буде як на V2, що ви приїхали там ще 60 кВт. До речі, був трошки неправий, воно далі набирає потужність, я думав, що воно там зупиниться, воно далі набирає вже 190 кВт. Отже, завершимо нашу поїздку в Бухарест на тому, що приїхали ми 1100 км з розходом 16. В середньому 93% у нас зарядилося на суперчарджері, сесія була... Де там пише, коротше... Не пише тут. Коротше, сесія була безкоштовна. А виявилося, що тут є зарядка така.
А нас, в принципі, 90%, але не знаю, подивимося, чи буде нас вона заряджати тут, чи не буде, просто цікаво. Так, отож підключилося. Ні, майже тут треба якась авторизація на то, карточка малюється. Добре, то не біда. У нас машина заряджена. Ми, в принципі, тоді цим користуватися не будемо. Я не хотів займати це місце, насправді, для зарядок машин, оскільки машина в мене заряджена. Але тут є ще одне місце, а зарядка лише одна, а інших місць, де запаркуватися, майже нема. Тож стою тут. Так що, сорі, ребята, трошки паскудно поступив, що зайняв місце, але воно тут тих тут два, а зарядка одна. Так що, по ідеї, все одно машина якась інша зарядиться, яка прийде, якщо прийде. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, ставте подобайку, шерте своїм друзям та підписуйтесь на цей канал. Ми в Бухаресті недовго, 2 дні, а далі ми їдемо в Стамбул. Тож буде ще відео про поїздку з Бухареста в Стамбул. Це зарядки в Болгарії, зарядки в Туреччині. Турецькі дороги, перетин кордону, Румунія, Болгарія, Болгарія, Туреччина. Буде цікаво. До зустрічі. Бувайте.